Сергій Луденський, 31 рік, засновник Save Animals Ukraine. Суперсила. Розуміє мову тварин. Сергій з командою рятує домашніх улюбленців, які постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення. Наразі врятували понад 500 чотирилапих та нагодували десятки тисяч інших тварин. Ризикуючи власним життям, доставив близько 80 тонн корму. Наша спеціалізація більше саме на евакуації з гарячих точок. Я для себе обрав таку задачу, що зануритись туди, де найбільше хаос. В цей час якраз виникло питання по тваринам. Я бачив, що багато запитів, які не закриваються, і зрозумів, що треба створювати, точніше, працювати в цьому напрямі. І далі ми вже зробили центр, який функціонує по сьогоднішній день. У нас є декілька напрямків, основний з яких складає евакуацію тварин саме з місць біля лінії ведення бойових дій. Наша подальша робота заключається у тому, аби цих тварин вивезти звідти і далі прилаштувати до сім'ї. Люди, виїжджаючи швидко, не швидко, забирають хтось просто документи, хтось забирає там всі валізи, причіпи і так далі. Тварини залишаються. І їх треба рятувати. Це хтось повинен робити. Тому ми робимо. Люди, які не дотичні до нашої тематики, вони кажуть, тобто ти їдеш, ризикуєш своїм життям, аби врятувати там 2-3 собаки. Я кажу, так і є, тому що я розумію, що я це можу зробити, тому що ніхто не їде. Тому я вважаю для себе своєю місією це робити і рятувати їх звідти, з тих обставин. Якщо чесно, то кусали взагалі пару разів. От дійсно, що якось не доходило до цього. Коли дуже агресивна собака, то ми її ловимо петлею, з жорсткою палкою, тобто вона не може дістатись. А коли навіть якщо вона вибігає, то вона, скоріш за все, побіжить сама, тому що вона теж боїться. Розпізнати, скажена собака чи ні, без спеціаліста неможливо. Єдине, що там якісь певні ознаки, якщо там піна є чи якась поведінка, але, скоріш за все, знову ж таки, вона буде втікати так, що її навіть не наздоженеш. Ще є поправка. Ми прям так, що, знаєте, як сорві голова, там не ліземо. Якщо буде перехресний вогонь, то ми краще полежимо. І знову ж таки це проходить в комунікації з військовими. До речі, вони теж іноді сміються, кажуть, ми сидимо в бліндажі, ви ідіоти, лізете. Ради кого? Ради собаки. Ну, це одиничні випадки. Здебільшого в нас військові дуже полюбляють тварин. Це і як талісман, по-перше, і по-друге, вони відчувають трохи раніше, ніж людина, небезпеку. Намагалися вести підрахунки, тобто наразі є розуміння, що біля 400 тварин евакуйовано, і це без Херсону. Бо, називаємо так, Херсонська операція, це разом з волонтерами зі всієї України, там було десь приблизно 500. Запам'ятався і вразив випадок з собакою у Херсоні. Ми йшли на човні, підпливаємо. Бачу, що там плаває собака, десь така величенька, кілограм 20-25. І вона на мене гарчить, агресивно кидається і так далі. І намагаюсь підняти і не можу. І я не розумію, чому така важка, хоча точно мені б вистачило сил підняти. А потім зрозумів, що в неї прив'язана лапа. Я взяв ніж, відрізав з однієї сторони, з іншої, і коли вже її діставав, що я побачив? Спочатку вона агресувала на мене, а потім, мабуть, коли зрозуміла, навіть ще не зрозуміла, що її рятують, вона подивилась на мене, і це точно був як останній погляд. І після цього перестала гризти. І пішла під воду. Тобто, в перший раз в житті я побачив у тварини ці емоції, що вона задовбалась вже гризти і як відмовляється від життя. І якраз в мене під рукою був сачок, і я її підняв і вже забрав, і все. І вона не гарчала, і просто спокійно залізла до нас до човна і поїхала з нами. Чим здивувало, що саме я не очікував побачити емоції у тварини, і не очікував, що
зможу вирізнити оцей останній погляд, що ти відмовляєшся боротись за життя. В першу чергу ми плануємо доробити евакуацію за кордон. По-друге, ми плануємо проводити більше інформаційних кампаній із залученням дітей та молоді, щоб виховувати в них вже з маличку любов до тварин. І по-третє, плануємо впроваджувати саме це у навчальні програми у місті. З'являться гуртки або предмети, на яких в нас діточки будуть знати, як любити і піклуватись про тварин. І я би хотів сказати, що треба допомагати слабшим і тим, хто цього потребує. Якщо ми кажемо про тварин, в першу чергу, якщо вже взяли відповідальність за брата меншого, то ніколи його не полишати. Але якщо вже так виходить, то хоча б проінформувати таких, як ми, волонтерів, що є така потреба. І для всіх інших забирайте тварин з притулків. Вони люблять так само, як і породисті, так і безпородисті.